Валерій Герланець «Як сонечко плям позбавилось». Якось рано вранці прокинулося сонечко, солодко позіхнуло і випливло за обрію. Обвело воно землю поглядом. Що таке? Нікого не видно, нікого не чути. Ані людей, ані звірів, ані птахів. Навіть горласті півні мовчать, ніби ніякого ранку не наставало зовсім. «Що за безлад?» – обурилося сонечко. «Я вже прокинулась, а вони всі сплять. А може я саме ще сплю, і мені лише наснилося, ніби я прокинулася?» Взяли сонечка сумніви, і звернулося воно до великої кудлатої хмари, яка пролітала повз нього. «Гей, хмаро, скажи, будь ласка, я сплю чи вже прокинулося?» «Я із замазурами не розмовляю», – похмуро мовила небесна мандрівниця і полетіла далі у своїх дощових справах. «Це я замазура?» – здивувалося сонечко. «Таке яскраве, сліпуче, променисте?» Подивилося воно у дзеркальну поверхню лісового озера і зойкнуло. Личко замурзане, усе в плямах, а ручки-промінці ніби сажею забруднені. Звісна річ, хто такому сонечку зрадіє? Зажурилося сонечко. «Що ж мені робити? Як знову стати яскравим і красивим, щоб усі вранці зустрічали мене і радісно посміхалися?» «Ну і ну, таке велике і плаче!» Раптом зовсім поряд почуло воно чийсь незнайомий голосок. Сонечко подивилося навкруги і нарешті помітило, що неподалік висить щось таке ж кругле, як і воно саме, тільки розміром менше і зовсім прозоре. «Ти хто?» – поцікавилося сонечко. «Я мильна булька», – назвалася прозора товстуля. «А ти, мабуть, а я сонечко». «Сонечко зовсім не таке», – заперечила мильна булька. «Воно сліпучо сяє, примушуючи мене мінитися різними барвами веселки. А ти, сажу, трус якийсь неумитий, а не сонечко». «Ти гадаєш, мені хочеться бути замазурою?» – сумно зітхнуло сонечко. «Але дай мені пораду, як мені набути свого колишнього сяючого вигляду?» «Тебе потрібно відвести до моєї мами», – вигукнула мильна булька. «Вона обов'язково тобі допоможе». «А хто твоя мама?» «Найліпша, найкраща мама у світі». Тоді бруднолице сонечко прийняло запрошення прозорої товстулі, і вони почали швидко спускатися додолу. Мама мильної бульки справді виявилася привітною і доброю. Разом із посмішкою з нею струменіли ледь чутні пахощі квітів. Побачивши на сонечкові бруд, вона миттєво вкрилася густою піною і взялася приводити обличчя і руки сонечка до ладу, весело співаючи. «Чистоту я всім несу, бо обожнюю красу. Я зовуся Мило, ворог бруду й пилу. Без моєї піни не прожити й днини. Вижену мікроби, що несуть хвороби, стане дуже милим той, хто дружить з Милом». «Ой-ой-ой!» – раптом заголосило сонечко. «Твоя піна попала мені в очі і тепер кусається. Ой-ой!» «Ти мене не обдуриш!» – спокійно зауважила матінка Мило. «Моя піна зовсім не кусається, не щипається і не брикається. Адже я не просте мило, а дитяче. До мого складу входить чарівна речовина, яка цілковито безпечна для очей». «Ой, матінко!» – немов м'ячик застрибала мильна булька. «Подивися, вже жодної плями не залишилось, а сяє, аж боляче дивитися».
Сонечко зазирнуло у люстерко, простягнуте мамою мильної бульки, і стало радісно усміхатися. «Тепер мене кожен упізнає!» Відразу ж стало світати. Закукурікали півні, заспівали птахи, прокинулися дорослі й діти. А квіти, немов зачаровані, повернули свої росянисті голівки назустріч сонечку, чистому і променистому. «Спасибі!» – тепло подякувало сонечко мамі мильної бульки. «Тепер я буду з тобою товаришувати і кожного ранку з тобою зустрічатися». Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок і до зустрічі!